відмінна риса будь-якого комплекту з колекції моделей La Scala – безумовно бездоганне пошиття. Однотонне полотно теплого відтінку виглядає гарно та дорого. Але ця постільна білизна привертає увагу не лише завдяки стильному вигляду. Тішить його практичність та екологічність. Постіль виготовлена 100% вареної бавовни, яка пройшла спеціальний процес обробки гарячою водою. Завдяки цьому стала неймовірно бархатистою на дотик, при цьому зберегла свою повітро та вологопроникність. Також цю тканину не треба пресувати, а жатий ефект лише додає відчуття затишку, домашнього вигляду та натуральності.